Доброго дня! Я вас вітаю на вебінарі номер 9. І перед нашим вебінаром я би хотів відповісти на запитання, які ви задаєте до відео через форму на нашому сайті. Їх є небагато, я думаю, що ми швидко впораємося з цим. Є запитання, що в когось у вчителів при перетягуванні 3D-моделі в зошит нема самої моделі. Хочу зразу відповісти, що це є причиною, скоріш за все, малопотужний комп'ютер або налаштування драйверів відеокарти на самому комп'ютері. Для того, щоб виконати таке завдання, ви вставляєте у цю рамку, навіть коли у вас не видно цього об'єкту 3D, який може крутитися, він все рівно буде збережений в зошиті. Коли ви поділитесь цим зошитом з нами, ми будемо відкривати ці зошити в себе на комп'ютері. Тобто ці 3D-моделі будуть для нас видимі, і ми зможемо зарахувати вам виконання цього домашнього завдання. Тому не переймайтеся цим, робіть домашнє завдання відповідно текстів, які є в домашніх завданнях. І скоро, я думаю, що ви побачите таблицю з прогресом всіх вчителів, зможете побачити, чи зараховано, чи не зараховано домашнє завдання. В домашньому завданні номер 6 в нас було один пункт, який є в відео, з підручником біології від видавництва «Ранок». На жаль, з технічних причин ми мали видалити цей пункт, оскільки цей підручник ще не відкривався на потрібній сторінці, але був доступний тільки в деморежимі. Ми видалили цей пункт, його виконувати відповідно не потрібно. Відео ми вже міняти не будемо, але, будь ласка, звертайте увагу на актуальне завдання, яке є в посиланні біля відео. І от цей текст, який є в цьому завданні, він є актуальний, він є вивірений, і по ньому треба робити домашнє завдання. Навіть якщо в відео в нас може бути якісь інші розбіжності. Дякую за розуміння. Є питання, що не можуть завантажити скріншот. Будь ласка, передивіться ще перший вебінар, де я розказую про програму LightShot. Я думаю, що там не є дуже складна схема, і ви можете за допомогою цієї програми діслати нам посилання на ваш скріншот. В крайньому випадку ми приймаємо навіть скріншоти, які вставлені через стандартну клавішу Print Screen і, наприклад, у файл Word. Також може бути варіант, коли ви сфотографуєте екран свого комп'ютера на відеокамеру або на мобільний телефон і надішлете нам оцю фотографію. Тобто в даному випадку скріншот нам потрібен, щоб переконатися, що ви виконали це домашнє завдання, що ви зберегли всі умови домашнього завдання. І яким чином ви його зробите, це вже друге питання. Часто є питання, що не вдається завантажити публікацію в хмарковий сервіс. Тут може бути дві причини. Перша причина – це є те, що хмарковий сервіс – це є фізичний сервер в інтернеті, він може бути завантажений в певний якийсь час. Тобто ви можете спробувати завантажити трошки пізніше, коли він вже буде менш завантажений. Друга причина може бути, що у вас не прикріплений зошит, вірніше до зошита, до вашого аккаунту в програмі Mozabook, не прикріплений аккаунт. Я вже казав це, що ви можете в налаштуваннях, дивимося зараз на екран, в налаштуваннях загальні, в розділі Moza Web Account роз'єднати ваш аккаунт і внести ще раз вашу пошту і пароль, який прийшов на цю пошту при реєстрації. Таким чином ви ще раз ніби залогуєтеся в програму, в свій аккаунт. І це може допомогти вам вирішити отаку проблемку. Багато кого турбує те, що на одному з скріншотів потрібно було, щоб було видно електронну пошту і ім'я користувача. Ви можете на цьому скріншоті показувати навіть ваш ім'я користувача, яке дане системою. Це були кілька букв замість електронної пошти. Тобто ми все рівно приймаємо таке домашнє завдання, тому що ми розуміємо, що система могла вам поставити оце замість електронної пошти.
Також, якщо у вас є різниця між іменем користувача та електронною поштою, яку ви використовували для реєстрації, це також не є дуже страшно. Головне, щоб ми могли ідентифікувати вас як користувача, як вчителя, який виконує домашнє завдання. Для цього ви зможете переглянути собі у таблиці результатів, вірніше, прогресу вчителів, чи у вас є зараховані завдання, чи вас правильно ідентифікували. Якщо все гаразд, тоді сміливо робите наступні домашні завдання. Ще є питання, що не виходить зробити зв'язок у блок-схемі. Для того, щоб зробити зв'язок у блок-схемі, ви просто клікаєте по першому блочку і потім клікаєте на другий. Відповідно, ці два блочки об'єднуються. Давайте спробуємо. Я вибрав якийсь один блок, другий блок. Тепер, коли я клікаю на перший блок і клікаю на другий, воно автоматично мені з'єднується цією лінією. Лінію я можу вибирати собі в залежності від того, яка вона мені потрібна. Ще є питання стосовно того, де шукати файли, які ви імпортуєте з комп'ютера. Я вам нагадую, що ви можете імпортувати собі, наприклад, відео з комп'ютера. Це є в одному з домашніх завдань. Для цього вам треба перейти в медіатеку, в розділ «Комп'ютер», і тут вже шукати собі ту папочку, де ви зберегли це відео. Як правило, це є в папочці «Downloads». На комп'ютерах з Windows 7 починаючи, ви можете зайти в папочку «Users», зайти в вашого користувача, і тут ви знайдете папочку «Downloads», де є завантажене ваше відео. По замовченню всі програми, котрі завантажують файли з інтернет, вони закидають їх у цю папочку. Тобто тут ви зможете їх знайти. Також поширеним запитанням є про прогрес вчителів у нашому вебінарі. Я відповідаю, що ми готуємо зараз таблицю по тому, як ви виконували домашнє завдання. Ви будете бачити там прізвище своє і перелік всіх домашніх завдань, котрі ми отримали, котрі ми відмітили, що вони зараховані чи не зараховані. Ви зможете знайти себе в цій таблиці і, якщо необхідно, сконтактуватися з нами і надіслати нам ті матеріали, які ще не вистачає для вашого повного прогресу. Також ми помітили, що при завданнях, яких треба поширити зошит на електронну пошту, не всі листи з цим поширенням до нас дійшли. Можливо, десь якісь є спам-фільтри, які порахували цей лист спамом і відфільтрували. Тому, будь ласка, я ще раз прошу вас, що коли ви поширюєте зошит для якоїсь електронної пошти, будь ласка, зробіть його доступним для всіх. Тобто на пункті «Поділитися» ви, коли завантажуєте цей зошит у MozaWeb, наприклад, давайте я ще раз покажу, як це робиться. Я завантажую цей зошит у MozaWeb. Будь ласка, відмітьте, що цей зошит має бути публічним. Тобто там, в тих завданнях, де є створення зошиту з певними налаштуваннями, які написані в домашньому завданні, дайте назву цьому зошиту по назві самого вебінару. Наприклад, вебінар 9. Має бути обов'язково ця назва для того, щоб ми швидко його знайшли. І зробіть його публічним. В такому разі, навіть якщо лист до нас не дійшов, тобто лист про поширення на електронну пошту, ми зможемо його побачити в аккаунті оцього нашої пошти April 2018. Перегляньте, чи ваші зошити, які у вас є в ваших аккаунтах, мають оцей статус публічний. І якщо ні, будь ласка, ще раз додайте його в MozaWeb. Наразі питань більше немає, тому переходимо до вебінару 9, який буде стосуватися використання інструментів, але тепер вже з математики та логіки.
Першим інструментом, котрий є з математики, який може використовуватися в математиці, це є вікторина з математики. На жаль, цей інструмент ще не має повністю перекладу на українську мову, тому я так думаю, що найближчим часом ми завершимо його переклад і ви зможете його використовувати в себе на уроках. Сам інструмент містить розділи, які ви можете використовувати для оцього математичної вікторини. Ви вибираєте собі, які розділи використовувати, а які ні. Тобто, коли я перевертаю оцю карточку, я тим самим роблю те, що цей розділ не буде використовуватися для вікторини, і тисну кнопочку «Старт». Далі, де в мене запитання, на яке я можу відповідати, натискаючи «Правда чи брехня» у цьому вікні. Для переходу на наступну карточку я клікаю на пустому місці карточки, відповідно завантажується мені вже нова карточка, де є нове запитання, і я можу внести відповідь. На початковому екрані цього інструменту ви можете вибирати собі всі карточки одночасно, тобто приховувати їх, а також можете вибирати складність завдання. Оце іконочка, вона дозволяє вам вибирати завдання. Тобто, чи будуть вони більш прості, чи будуть більш складні. Ви бачите, коли я її натискаю, тут змінюється кількість запитань, які можуть бути на цих карточках. Так само відбувається, коли я приховую певні карточки і говорю, щоб інструмент їх не використовував. Після старту у нас відбувається цей вже опитування по цих питаннях. Ви можете цей інструмент собі прикріпити на сторінку зошита у вигляді іконок або інтерактивного вікна. Наступним інструментом у нас є графічна сітка. І цей інструмент призначений для того, щоб ви могли будувати собі якусь фігуру на цій графічній сітці. Всі налаштовані побудовані фігури ви можете собі прикріпляти у вигляді зображення чи маленької іконки. Якщо ви прикріпляєте собі як маленьку іконку, відповідно цей інструмент перекліку на цю іконку буде відкриватися вже з цією фігурою. Окрім того, в інструменті є налаштування, яка буде сітка. Ви можете собі вибирати або точкову, або з такими маленькими крапочками сітку, або сітку якоїсь розмірності. Також ви можете вибирати, чи ви будете малювати собі по точках, чи будете малювати коло, вказавши центр і задавши радіус. Остання іконка у вигляді руки дозволяє вам переміщати вже побудовану фігуру по оцій сітці. Також тут є кнопочки повернення назад, тобто відміни останньої операції, і також видалення цього об'єкту, який ви вже намалювали. Остання кнопочкою, яка є в цьому інструменті, є вибір дизайну, тобто ви можете вибирати собі стиль, які будуть лінії, які будуть крапочки, як воно буде заливатися кольором. Ви бачите, що зараз в мене вже зовсім по-інакшому відбувається відображення цього побудованого об'єкту. Ще раз нагадую, що якщо ви побудували об'єкт в цьому вікні, ви можете собі поставити іконочку цього інструменту зразу на сторінку зошита, відповідно воно відкриється вам при кліку на неї. Наступним інструментом у нас є гроші. Цей інструмент призначений для того, щоб показати дітям, це скоріше більше молодші класи, показати, як правильно відбувається лічба, і на основі картинок грошей ви можете описати реальну ситуацію при купівлі якихось фруктів чи овочів, які є тут. Наприклад, ми можемо використати продукт, тут буде написано їхня вартість. А тут у нас розміщені банкноти і монети, які дозволяють вам набрати відповідну вартість.
Тобто вам потрібно, верніше, дитині потрібно буде порахувати, скільки буде загальна вартість оцих продуктів, і відповідно вибрати собі ті купюри та монети, які будуть дорівнювати цій вартості. Додатково у цій програмі, в цьому інструменті є налаштування кількості продуктів, тобто ви можете налаштовувати. Чи буде 3 продукти, чи 2 продукти, а також які будуть суми. Тобто, чи це буде в межах там, 20, наприклад, в межах десяток або сотень гривень. Інструмент підтримує різні валюти. Ви можете собі вибрати, окрім гривні, якісь інші валюти. І тоді зображення оцих монет і банкнот зміниться на відповідні валюти. За допомогою цієї стрілочки ви можете перегенерувати, тобто зробити нові зображення, наприклад, нових продуктів, які потрібно купити. А також остання кнопочка дозволяє вам перевірити, чи правильно була набрана сума, котра потрібна для виконання цього завдання. Ви також можете перемикати ще тип цього завдання на інші. Тобто ми вибрали тут покупки. А ми можемо порівняння, зрівнювання, решту, тобто різні методи гри, які дозволяють вам краще показати цю тему, яку ви хочете показати. Наприклад, може обмін грошей, який буде еквівалент дрібних монет і великих, або обмінний пункт, коли міняється певна одна валюта на інші. Нагадую, що коли ви вже налаштували якийсь певний тип гри і прикріпили цей інструмент собі на сторінку зошита, при кліку на цю іконочку він відкриється в такому налаштуванні, яке ви зробили. Наступний у нас інструмент йде з теорії ймовірності. Ви можете обрати собі, який вам потрібен розподіл, і відповідно зразу ж будете бачити графік цього розподілу. І ви можете міняти кількість спроб чи параметри, які впливають на цей розподіл. Зразу ж вам видно, як міняється графік, і ви цей графік можете прикріпити собі у вигляді зображення чи іконкою цього інструменту, щоб воно відкрилося вам зразу на уроці, для того, щоб пояснити вже на уроці всі правила, як відбуваються оці розподіли. Окрім графіку, ви можете також відкрити інформаційну сторінку, де є вже описаний цей розподіл з формулами, з значеннями. Тобто ви можете здійснити тут пояснення, як саме, як правильно це обчислюється. З варіантом експоненціального розподілу, тобто в вигляді такого графіка, ви можете також вмикати собі значення. Середнє значення, модальне значення. Тобто зразу буде видно, які є значення цього графіку. І від зміни якихось параметрів ви будете бачити їхнє зростання чи появу. Наступний інструмент у нас калькулятор. Це звичайний калькулятор, який ви використовуєте в повсякденні. Тобто можете використовувати його на мобільному телефоні. Але працюючи з інтерактивною панелью, може бути зручніше, наприклад, учню використовувати такий калькулятор, який він може запустити прямо на панелі. Відповідно, цей калькулятор зберігає ваші операції і містить всі операції, які притаманні калькуляторам. Нагадую, що ви можете прикріпити його зразу ж собі іконкою чи інтерактивно на тій сторінці, де є певне якесь завдання. Відповідно, учень може скористатися цим прикріпленим калькулятором для рішення цього завдання. Наступним інструментом у нас є математична сітка. Це вже більше гра, ніж інструмент, яка дозволяє вам тренувати навички логіки і математики. В цьому інструменті вам потрібно розмістити правильно оці значення, котрі подані внизу, для того, щоб
в результаті було якесь центральне значення. Тобто треба буде обчислити, на якому місці мають стояти оці сині фішечки, а на якому місці мають бути вже якісь операції. Також ви можете перемикатися на множення чи на порівняння цих величин. Додатково в цей інструмент підтримує вам управління важкістю цього виконання. Тобто ви можете переключитися або на максимальну важкість, або ж для більш молодших дітей на мінімальну. Ваше налаштування, зроблене в цій математичній сітці, автоматично зберігається, коли ви додаєте іконку на робочий стіл, і ви можете відкрити цю математичну сітку в такому вигляді, якому ви її туди додали. Оця кнопочка дозволяє вам перегенерувати завдання, щоб були нові цифри. Наступний інструмент у нас система координат, які дозволяє нам будувати певні якісь графіки. Окрім того, що тут є пусте поле, де ми можемо малювати графіки, вже є певні налаштування певних якихось операцій. То ми можемо виводити якісь функції. Бачите, що в мене зразу є побудована функція, і є внизу можливість міняти якісь значення цієї функції. Я можу зразу ж собі обирати потрібну функцію і, наприклад, помінявши якісь значення, подивитися, як міняється графік цієї функції. Окрім виведення графіку, ви можете також виділяти малюнок, або ж виділяти певний графік для зміни його значень. То вам якщо потрібно змінити значення якоїсь функції, ви вибираєте оцю ручку з крапочкою і клацаєте на графік, значення якого вам потрібно змінити. Тут же є кнопочки повернення операції чи видалення цього графіку. В налаштуваннях до цього інструменту ви можете міняти осі, тобто одиниці, скільки є на осях, або налаштування щільності сітки. В залежності від потреби ви можете забирати чи показувати оці самі вектори. Тут же програма підтримує вам дизайн, тобто ви можете міняти, наприклад, кольори своїх ліній. І з цієї програми ви можете вставляти отриманий графік зразу ж собі у зошит у вигляді картинки. Також у цій програмі ви можете міняти сам масштаб малюнку або ж забирати сітку. Можете приховувати чи показувати різні значення, котрі є на графіку. Також перемикатися його на інше тло. Наступним інструментом у нас є рахівниця Сарабан, котра дозволяє емулювати роботу до цієї самої рахівниці. Ви можете тут рахувати, рухаючи оці кісточки. За допомогою іконочки оцього шестеріночки ви можете налаштовувати певні якісь приклади, які ви хочете, щоб були виконані на рахівниці. В даному випадку у вас у цьому вікні є ця сума, яку потрібно набрати на рахівниці. Коли ви вибираєте вже оцю рахівницю, ви можете перевірити собі свій результат. Наприклад, так. Я щось набираю, перевіряю. Мені пише неправильна відповідь. Наступним інструментом у нас є таблиця множення. Цей інструмент дозволяє тренувати навички множення для дитини. Сам інструмент розрахований на різні вікову категорію, і ви можете обирати собі стиль того, як ви будете виконувати оце множення. Це може бути у вигляді такої гри, де треба вибирати собі правильну відповідь з прикладу, який показаний зверху. Або ж може бути, наприклад, отакі плаваючі рибки. Також ви зразу можете показувати ті приклади множення, що відбувається, коли ви перемножуєте ці різні величини.
У цій програмі ви зразу можете побачити всю табличку множення і переглянути результат, який буде зразу підсвічується, наприклад, що буде, коли перемножити 6 на 6. Також у цьому інструменті ви можете собі робити певні тести, наприклад, на виявлення частки. Вам зразу ж може бути тут запропоновано ввести відповідь і перевірити її, як кнопочка перевірки відповіді. Нагадую, що коли ви додаєте цей інструмент собі на сторінку зошита, він буде збережений в тому прикладі, в якому ви визначили собі от перед тим, як додавати. Перевіримо, чи так є. От ми клікаємо на цю іконочку, яку я додав. І в мене завантажується цей приклад, який я перед тим собі налаштував. Наступним інструментом є таблиця-рахівниця. Якщо попередня таблиця множення вона охоплювала множення та ділення, то тут йде табличка додавання і відіймання певних чисел. Функціональність цього інструменту аналогічна з попереднім. Ви можете собі вибирати якісь певні числа і також робити завдання для того, щоб дитина могла їх виконувати. В самому інструменті є кнопочки перемикання, чи це буде додавання, чи віднімання. Відповідно, оці приклади міняються в залежності від того вибраної опції. Наступним інструментом у нас є таблиця функцій. На жаль, цей інструмент також ще потребує перекладу, він в процесі. І тут ви можете переглянути собі опис функцій, наприклад, з математики. Це чисто є такий інструмент, який просто дає вам опис і якихось додаткові якісь операції тут проводити не можна. Зате ви можете, наприклад, собі відкривши якесь визначення, прикріпити його іконкою чи інтерактивним вікном собі на сторінку зошита. Наступним інструментом у нас є числова вісь. Вона дозволяє вам практикуватися в додаванні чи відніманні. Ви можете собі виставляти тут якісь певні точки і, пов'язуючи їх разом, показувати, яка операція відбулася, щоб з одного числа утворилося інше. Цей інструмент також підтримує певні якісь налаштування відображення. Ви можете показувати цифри на вісі, можете показувати сітку, чи включати, чи виключати оце переміщення самої вісі. Також є налаштування самої вісі, ви можете показати ті значення, які вам потрібно, щоб вони були зразу зображені на цій вісі. Як і в інших інструментах, тут є можливість створювати завдання. Ви бачите, що я клікну на кнопочку «Завдання» і вибирати собі вже певне якесь завдання, яке вам потрібно зробити. Тобто буде зображена оця вісь і треба буде вставити відповідні значення, щоб отримати той результат. Цей інструмент також підтримує зразу ж вставку на сторінку зошита. Давайте згорнемо. Ось таким чином ми вставили собі цю вісь, зображення його на сторінку зошита. Тобто ми можемо зразу пояснювати на уроці, маючи таке зображення, не будуючи його вручну. Останнім із інструментів з математики є числовий круг, який зроблений у вигляді гри. Тут знову ж таки треба розставити числа, які в нас є внизу, поставити у цей круг, щоб отримати результат, який є в центрі цього круга. Також ви можете міняти собі або додавання, або множення і встановлювати складність чисел, які будуть приймати участь у цій грі. Збереження завдання, прикріплене до зошита, буде відкриватися саме в такій конфігурації, як ви собі зробили перед вставкою цього інструменту. Наступні інструменти вже відносяться більше до логіки, і тут є першим інструментом є вежі. Цей інструмент схожий більше на таку ігрову форму. Тобто тут тренується 3D-уява, і потрібно вибрати правильну конфігурацію цих блоків, котрі зображені у вигляді 3D-об'єкту. Тобто тут є кубики, які поставлені один на один,
треба вибрати, які правильно оці числа, кількість кубіків, яка потрібна для побудови цього об'єкту. Я вибираю таке. Бачите, в мене правильна відповідь. При натисканні на молоточок ви можете самі собі збирати ці кубики так, як вам потрібно. От, треба врахувати, що вони є 3D, тобто якщо ви поставите тут кілька кубиків, вони можуть заступати частково ті, що за ними. Відповідно, ви просто можете ще перекручувати так, щоб з любого ракурсу було видно саме ту картину, яку потрібно оцінити. Як у інших інструментах, тут є рівні складності, і тут можна регулювати висоту цих кубиків. Інструмент підтримує вставку цього кубіка собі на сторінку зошита у вигляді такого тривимірного картинки тривимірного об'єкту. Наступним інструментом з логіки є в нас головоломка, котра дозволяє тренувати певні навички. Загалом цей інструмент зроблений у вигляді гри. Ви можете собі налаштовувати тут тематику цієї головоломки. Наприклад, ми вибираємо тематику. Відповідно, можемо починати цю гру. Відповідно, далі буде заданий якесь питання цієї головоломки, і буде кілька варіантів відповіді, які є правильними чи неправильними на відповіді на це питання. У вас є час, який постійно зменшується, і є 15 запитань. Додатково ви можете використовувати підказки. Особливістю цього інструменту є те, що ви можете зразу собі з цього екрану, де є питання, зробити тест автоматичний, котрий вставити собі на сторінку зошита, і він буде містити тільки одне питання з цієї головоломки, з того, що вибрано. Наступним інструментом у нас є калейдоскоп. Це інструмент для логіки, для розвитку навичків логіки. Ви можете обрати собі картинку, яку потрібно зробити копію, тобто картинка поділена на дві частини, і потрібно домалювати собі оцю другу частину, рахуючи чи там правильно уявляючи собі, які там мають бути блоки, яких кольорів. Тобто дитина, використовуючи зміну блоків, може собі домалювати цю картинку, щоб це була повноцінна картинка, а не її частина. В налаштуваннях цього інструменту ви можете визначати собі, які розмірність цієї картинки, чи, наприклад, малювати собі цю картинку самостійно. Ви визначаєте собі, як буде відбуватися поділ, і автоматично бачите, що малюється друга частина цієї картинки, коли я клікаю певні якісь точки. Відповідно, ця картинка може використовуватися для того, щоб дитина зробила вже заповнення тої відсутньої частини. Налаштований інструмент калейдоскоп зберігається через вставку іконки і буде відкриватися саме на цій картинці, яку ви собі зробили. Наступним інструментом з логіки є в нас картки з картинками, які дозволяють вам показувати такі от картки, на яких зображені певні якісь об'єкти. І діти можуть називати їх, чи що саме це за об'єкт. Вчитель за допомогою цієї кнопочки може показувати, чи правильно, чи неправильно було названо оцей об'єкт, який зображений на цій картинці. Інструмент підтримує вставку у вигляді картинки саме цього об'єкту. Тобто ви можете собі використати це зображення для формування самого уроку. Наступним інструментом у нас є логічні блоки,
який дозволяє вам робити завдання на логіку за допомогою різних фігурок і різних операцій з ними. Наприклад, ви можете обрати найпростіше завдання, тобто вибрати зайве, і вже дитина визначає, що саме зайве на цій картинці, порівнюючи фігурки за кольором, за їхньою формою чи їхнім містом. Якщо я показую на оцю зайву фігурку, мені також пишеться, чому саме вона була зайва тут. Ви можете визначати також тут рівень складності, чи давати налаштування, чи будуть картинки, оці фігурки з отворами, чи звичайні. Клікаючи на іконку завдань, ви можете міняти собі різні завдання і робити, наприклад, таке, щоб можна було скопіювати, тобто скласти оці з цих фігурок ту фігурку, яку потрібно. Наступним інструментом у нас є так званий інструмент «Майстер розуму», і він дозволяє нам робити певні якісь такі ігри з буквами, з числами чи кольорами. Наприклад, коли ми обираємо букви, у нас є зашифроване слово, і підставляючи сюди букви, ми можемо отримувати значення, чи є в нас правильні букви з цього слова в тих, що ми вибрали, чи немає. Тут, бачите, я вибрав, з жодного букви з цього не було. Тож я можу наступну спробу робити. Оці позначення, вони показують вам, що, наприклад, в цьому наборі є дві правильні букви, але вони стоять не на своєму місці. В даному варіанті вже я одну букву з цих правильних поставив на правильне місце, інші, на жаль, ні. Тобто з цього результату я можу припустити, що буква Ж тут не приймає участь, тобто це неправильна буква, а буква Н мусить бути на якихось одній з цих трьох позицій. Відповідно, мені таким чином треба буде за меншу кількість ходів розгадати це слово. Якихось додаткових налаштувань тут немає, тобто це така гра на логіку, на вміння правильно підбирати оці от комбінації. Наступним інструментом у нас є обертальний 3D пазл. Цей пазл дозволяє розвинути 3D уяву і логіку та побудови цих зображень. Він завантажується так, як ролик, тому що містить 3D об'єкти. Після його завантаження ви обираєте собі, яка буде складність гри. Наприклад, вам треба буде зібрати оце це зображення, крутячи 3D-об'єкт, це ніби кусочки цього зображення, вони розставлені в 3D-просторі, тобто такими обертаннями ви можете співставляти ці кусочки і отримувати вже повноцінне зображення. Я вибрав простіше зображення, щоб показати вам результат, який має бути складений. Ось так от. Ось, я склав правильно цей 3D об'єкт. Можу рухатися до наступного. Якихось додаткових налаштувань ця гра не має, окрім вибору самої складності фігур, тобто кількість частин, на які вона буде розбита і розставлена в 3D просторі. Наступний інструмент гра дозволяє нам складати просто пазл. Ви можете вибирати собі якусь картинку, наприклад, з тих, що є в програмі, чи завантажити свою картинку, щоб вона була розбита на частки пазлу і, відповідно, дитина могла їх складати. Давайте спробуємо, я виберу якусь картинку. Так. І можу показати, що це буде пазлом. Ось, таким чином в мене розташовуються частинки пазлу. Далі треба ставити їх на потрібне місце для того, щоб вони склали повноцінну картинку. Додатково тут можна вмкнути підказку, тобто я можу собі зробити легше гру. Я собі можу бачити,
де правильно буде встановлення тої чи іншої частини. Бачите, що я поставив їх дві правильно, відповідно вже картинка вимальовується, як би вона мала бути. Наступний інструмент є танграм. Це складання якогось зображення з таких фігурок. Ви можете собі, наприклад, обирати якесь зображення з тих, що є в бібліотеці цього інструменту, і з нього складати це зображення, вже використовуючи ці наявні у нас частинки. Давайте спробуємо. Я взяв собі меншу складність. Я можу крутити ці фігурки, ставити їх на місце. Перевірка дозволяє вам побачити ту всю фігуру, і на найменшій складності в мене видно, які мають бути ці фігури. На вищій складності в мене вже не видно, як мають правильно стояти, тобто я маю сам їх розставити в правильному порядку. Наступне у нас є знову ж таки гра «Тривимірний пазл», який вам дозволяє будувати фігуру за її тінню. Вона завантажується так само, як 3D-ролик, оскільки це 3D-фігура. І після завантаження ми вибираємо собі складність. Далі ми можемо, ставлячи оці фігури в потрібне місце, тобто тут є поле для встановлення цих фігур, а оці стінки нам дають уявлення, яку тінь відкидає ця фігура, тобто дає певне можливість якусь, щоб ми, наприклад, розставили ці фігури в правильному порядку. Подивимося, яке там є рішення. Ось так от воно виглядає. Бачите, що якщо фігури розставлені в такому порядку, вони відповідно будуть давати оцю тінь на ці стіни і на підлогу. Додаткових якихось налаштувань програма немає, окрім вибору самої складності тої фігури, з якої вам прийдеться працювати. Останнім інструментом з логіки є шахи. Це логічна гра, яка дозволяє вам вирішувати певні якісь головоломки, зіграти партію чи проаналізувати певні якісь партії. Після старту вибраної гри ви маєте вже завдання. Тобто тут йде опис, що білі починають і ставлять мат в один хід. І вам потрібно зробити цей хід для того, щоб виконати це завдання. Він буде тут описаний, так само буде рішення. На час вирішення цієї головоломки у вас є певна кількість секунд, за яку ви маєте пройти всі варіанти оцих завдань. Режим гри «Шахова партія» дозволяє вам зіграти або двом гравцям ці шахи, або ж одному гравцю з комп'ютером. Ви можете також встановлювати собі тривалість цієї партії і вибирати собі колір фігур, якими ви будете ходити. Також тут є важкість оцього суперника, чи він буде вам піддаватися, чи буде доволі таки сильним. Це наразі це набір інструментів, які ми хотіли розглянути на нашому 9-му вебінарі. Якщо у вас будуть запитання щодо роботи цих інструментів, прошу задавати їх через форму, та яка є в нас на сайті, для запитань для відео. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному вебінарі.